Тернополяни поїдуть в Астрахань на змагання роботів. Представники місцевої асоціації робототехніки, які неодноразово займали першість на всеукраїнських чемпіонатах, з 28 червня по 3 липня будуть боротися за звання найкращих на фіналі міжнародних змагань робототехніків «Євробот-2011», який проходитиме цьогоріч в Росії. Ми все-таки сподіваємося на хороший випадок, так, що він піде в нашу сторону, бо як новачкам везе, так. Але нам ще з другого цікаво, що в будь-якому випадку, якби там ми не виступимо, ми здобудемо корисний досвід. Так? І думаю, що ми той досвід передамо наступним, хто буде після нас від України їхати. Так? І думаю, що одного року то ми те перше місце візьмемо. Так? Тобто амбіції України досить-таки зараз ми заявляємо солідні, хоча б то, що ми там приймаємо участь. Так? Тобто це досить-таки багато. Взяти участь в неординарному турнірі тернопільська команда вирішила нещодавно. Тому часу на підготовку обмаль, каже Назар Круцкевич. Робот, який повезуть в Астрахань на міжнародні змагання, не зовсім готовий. Але, кажуть фахівці, вони працюють до ночі, щоб показати в Росії найкращі результати. Ну, скажімо, що в Україні все важко робити, окрім як вишивати вишиті сорочки, розумієте? Тому що дуже проблема є в нас з постачанням деталей, тому що українські магазини, вони є, ну, скажімо, не того якості поки що, як закордонні, так? Це є проблеми з логістикою доставки. Загалом в фіналі міжнародних змагань робототехніків «Євробот-2011» братиме участь 27 команд з різних європейських держав.